Христос народився! Славімо Його! Вітаємо на нашому вертепному дійстві! Починаємо кожного року своє вертепне дійство. Ми саме свято Дмитрівського храму. Я хочу нагадати історію, що саме в стінах цього храму це дійство і утвердилося на початку 90 років. Це дійство ми не придумали, ми його взяли із джерел. Існують такі так звані гаганівські списки, і там існує вертепне дійство, основою для в нашому лицедійстві. Кожного року ми намагаємось проводити це дійство, кожного року склад наших акторів міняється, тому що одні підростають, діти інші знаходяться, і кожного року міняється склад вертепу. Але основа традиційного дійства залишається тою самою, яку ми вважаємо, веде початок з 18 століття. І це дуже важливо для нашої слобідської такої самоствердженості і нашої перспективи. Отже, починаємо. Сням вечір, молитві час. Христе народжений, порятуй всіх нас. Востаньте від сну і благо сотворіте. Народженого Христа повсюди возвістіте. Небом земля сталась, як Бог відіждалась. Де твориться архангелів, там треба і янголів. Небом земля сталася, як Бога діждалася. Трепещуть архангели, служать йому янголи. Веселіться і радійте, як з нами Бог! О всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сіхом прикрутила часа, положила Господнього сина. Сіхом прикрутила часа, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. І небесні царю прийшли, мені дари цього дому господарю. І небесні царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Дійшли як голи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Тричі Господи щири, звичав полі Ісусові Христові. Тричі Господи щири, звичав полі Ісусові Христові. Ось я летіта з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Пісюй Божі пісні, Господі, небісні радощі приносять. Пісюй Божі пісні, Господі, небісні радощі приносять. Востаньте і радійте, як усе приспіло. Різдво Спасове пророками напророчене. Ісус народився від Діви Богородиці. Встаньте і славте Його всюди. Нехай знають всі наші люди. Всі люди народженого восхваляйте. Ти, вертепа, звеселися, сябо в тобі Христос родився. В останньому псалтирі Христа славлять во всім мирі. Віл, віслюк його вітають, і пастирі прославляють. Народжимо, народжимо, і водяса, безковеса, поговоримо. Мова рані стала, яка не бувала, на вертепом світа ясна, увесь світ засіяла. На вертепом світа ясна, увесь світ засіяла. От дужди дитятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця припадають, Христа Бога вихваляють. От дитятку царю, небесні благодарю, дару літа щасливі, цього дому господарю, дару літа щасливі,
дії, цього дому господарю. Просимося, царю, просимося, нині, даруй долю безмірною нашій славній Україні. Даруй долю безмірною нашій славній Україні. Дай нам мирі жити, тобі угодити, і з тобою в твоїм царстві повіки жити. І з тобою в твоїм царстві повіки жити. Десь ірод гряде, країни в Ефлеємській, полонити всі храми, щоб зіскати Христа народженого з воїнством превеликим. І волів же він у своєму повіті, народжених сьогодні, всіх дітей збити. О, іроде проокоянний! О, іроде проокоянний! Ідуть троє царів ко Христу со дари. Царі і товариші, куда ноги ваші, куда дари і поклони ваші приношаша. Ко Христу первісточку поклін віддавати. Щоб в милості його вік перебувати. А где ж он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. Ведь и я пойду ему поклонюся, я как перед сильным царем смирюся. Христе, царе народжений, бо будемо силою твоєї захищення. Прийми працю нашу, прийшли тя вітати. Смиренно поклін тобі віддавати. А за царями і я з дарами до тебе, Христе, йду з молитвами. За український нарід, родину, за обездолену нашу країну. І тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може. Змилосердя, Боже, над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли нам долю, верни нам волю. Додай снаги, сили і світла. Щастя дай, Боже, народу. І многое діта! Чи не до Ірода знову? До Ірода знову. Інший шлях топчіть, вірте цьому слову. Ірод вам тоді у нього говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо. Вдячні ми вам, янголи, а найпаче Богові, що на шляху нашим нам вказав дорогу. Проведіть нас, янголи небесні красиві, щоб не мав нас в руки ірод цей брехливий. Янгол нам віщає, на путь наставляє. Іншим шляхом ідіть, до ірода не верніть. Волхви повернули, вирода не бувши. Пішли додому, біди не набувши. Пішли в краї свої, Христа полюбивши. Хочуть з ним в небі жити, вік йому служити. Какой урон нашей царской славе! Насміялись надо мной в моей же державе! Я послала к Вифлеем,
чтобы испытать, о чудесном этом рожденном дитяте. Но они мне о нем весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба не ведь что чинить, ведь я царь, и кто может меня судить, а кто? Пошлю верные рабы, чтобы его убить. Сытно, мои воины, у меня вам жить. Сытно, царю. Верно, вы должны мне теперь послужить. Государю, по что вы нас опять позвали? На часах вы верного мы стояли, и твои приказы завсегда выполняли. Да не может же вовек такого статься, что посмел бы кто над тобой в державе смеяться. Однако же волхвы меня осмеяли, да царский указ ногами поправили. Обойдите мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели. Государь, твой приказ выполнить готовы, мы на всех врагов твоих наложим оковы. Миро царь, так и поганялся, и за ним душе повывался. Мочи вести, не прижався, повышили, не прижався, таю вам на мир. Мочи вести, не прижався, повышили, не прижався, таю вам на мир. Родина, як ти є зачула, що зірвалась у царя підпруга. Собилася зніша доса, як є просто волоса, чому нас дожив. Собилася зніша доса, як є просто волоса, чому нас дожив. І родята дуже і злякались, та й за нею сітцем подавись. Вітрами волоносять, лементуючи голосять, і родна штопа. Вітрами волоносять, лементуючи голосять, і родна штопа. І лежить, везе дух од води, кобильчина кругом нього ходить. І йому в очі запрякає, кожна мухи оганяє, ще й присамалий. І йому в очі запрякає, кожна мухи оганяє, ще й присамалий. Вот, царю, твой приказ ми добре сполняли, у всіх родах дітей побували. За дивно з младенцем у царстві був зостався, і ще довго за ньому матір жухнався. Це послідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити її смерть собою. Я царського слова не можу смій, повелюваю не мать, а сина убить. Змилосердись, царю, верни моє чадо. Нащо його вбили? Воно ж іще младо. О, іроди безсоромний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вино обрітаєш, що мечами від серців наших відриваєш. Полна, бабо, полна шуміть, або бітам нечого жаліти. Ступай, баба, ступай, не збалявся ні течі. Не плач, рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в нові святині, за Бога сина їхня провина, їхня провина. Віра за приводу, вили крапоти, сіні вливали, замик запитав, діти хоч вирвали, діти застали, за життя украду, сина за плату, прийняли за плату. Віра за приводу, вили крапоти, сіні вбивали, замик запитав, діти хоч вирвали, діти застали, за життя украду, сина за плату, прийняли за плату. Сделалась перемена. Думал я уж вечно жить,
А сблизиться, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и до смерти убежит зрите на подмогу. Що ти, юна ситний, нащо це болтаєш? І мене убити сам повіліваєш? У смолі ти, гади, з кого будеш знати? Невинні чарни як побивати? Зайди, брати, друже, мені по собиці, і від цього коропиці земельку звільнити! Я прийшов, подруженька, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підіймайте, сестра Косу, дай його по голові, щоб затягнули до тиші, хто над ними головний. Ти бач до мене стращаєш. Та чи ти мене не знаєш? Ась єсть цар, багатий славен, і ніяс ніхто мені не равен. Слава поведи, багатство, скоронько мнеці. Цієї коси достатньо одного замаху. І помреш ти, чоловіче, від самого страху. Касі ти, старе, траву своєю косою. Ні тобі, людка слява, сравніться со мною. Я могу ще з вами сила і тебе унічтожу. Цю, дурненький, та й навіть з тебе не сміюся. Бо нікому в світі я не поклонюся. Я з усього світу найважніша пані. На всі ваші страни, князів, царів, владою своєю. Усі посічу косою своєю. Загризався проти смерті та вбитий косою. Вона в пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти будеш завжди там, завжди перебувати. Здихай, царю Іроде, окаянний кате. Друже мій любий, друже прелюбесний, довго я чекав на тебе у глибокій бездні. Ось так беруть, ось так везуть розкішників світу. Вони ж видати не можуть перед Богом віту. Завідав же він, що й стрибиться, і царство його в кінець розориться. Заслуга його явна і всім знатна, а зате й пекельна бездна наготованна. О, Іроде проукаянний! О, Іроде проукаянний! Обідріть же, люди, немічні очі, зло покараним завжди буває. Вже народився спас, що всім керує, ласку вселає. Засвітиться сонце волі до вас, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру у вашу хату, будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо, Христові Богу пісню заспіваємо. Добрий вечір, Тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Засвітися, ти соли, та все цілими вами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Каже, будь до тебе, ти праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що перший праздник, рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що третій праздник, святого Добреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Все наше святує, вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Oh,
землю Син Божий народився. Казав нам Бог твої ходи, і колядою весь світ веселий. Що будете давати, не будем готувати. Розлив Боже, жито, пшеницю та всяку пожницю. Волі ядро, а в домі добро. Христос народився! Славімо Його! Небо і земля, небо і земля, нині тоже служу. Ангели, люди, ангели, люди, весело працюють. Рідко скажися, Богу хочеться, ангели співай, тай, вітай, вогни вітай, а постіль грай, чудо-чудо повідаю. Були прийняли, Богу прийняли, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, Добробуту, Божого благословення на всі помисли і на всі ваші справи, віри і надії на краще майбуття. Дякую. Я сижу зараз і шкодую, що на початку 90-х років не було цифрових фотоапаратів і фотографії зберіглися, мабуть, тільки чорно-білі, правда, Костянтинович? Але і зараз мені пригадується цей колоритний образ покійного Петра Григоровича разом із вертепом. І думаю, що в наших серцях вертеп завжди буде імені Петра Григоровича Черемського, його чудової родини. Я думаю, що колись нам треба буде зробити такий, може, слайд-фільм, чи хоча б монтаж, на яких показати кілька поколінь виконавців різних ролей, яких пройшло тут уже не одне покоління. Я бажаю, щоб і далі цей ланцюг поколінь продовжувався, щоб ви гідно його підтримували і щоб кожна вистава вертепу знов і знов переконувала нас у одній великій істині. Не вмирають, а воскресають. Добро завжди перемагає і воскресає. Свято вас, Христос рождається! Слава Богу!